А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці відбили 25 атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївка, а також 15 атак поблизу Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Втім, як повідомив військовий експерт Владислав Селезньов, у окупантів нібито є незначне просування в районі Авдіївка, але взяти місто в кільце вони не можуть. Він пояснив, що це пов'язано з тим, що горловина, через яку проходить так звана дорога життя, постійно подовжується. Противник не здатний просунутися вперед для того, щоб з півдня і півночі зімкнути кільце оперативного півкола, але примудряється просуватися вперед, збільшуючи таким чином горловину. Експерт підкреслив, що отримання міста під контролем ЗСУ безпосередньо залежить від ресурсних можливостей наших сил оборони. За його даними, вже зараз відчувається нестача боєприпасів. Але поки це вирішується за рахунок внутрішнього перерозподілу боєприпасів. Їх перекидають з тих ділянок, де більш-менш тихо, спокійно. До того ж, ми можемо використовувати інші сили і засоби для того, щоб відбивати ворожі атаки. Як і раніше, за його словами, противник намагається трансформувати свою чисельну перевагу в будь-які територіальні придбання. Але у нього з цього мало що виходить. Та попри це, Селезньов визнав, що населений пункт Степове, який ще недавно був під контролем української армії, вже перейшов так звану сіру зону. Однак противник не здатний зафіксувати свої рубежі і позиції, але щоразу намагається атакувати від залізничної лінії, яка веде в бік Авдіївського Коксохіву. Наразі одна з найскладніших ділянок – південна промзона. Як пишуть аналітики з проєкту Deep State, її, на жаль, було захоплено, і окупанти вже зайшли до приватного сектору. На північ вони намагаються атакувати промку, Коксохім, а також село Степове. Переважно всі спроби поліпшити тактичне становище припинено. Захоплення Степового наблизить росіян до основних шляхів постачання Авдіївського гарнізону, які проходять через Орлівку та Ласточкіна. Крім того, противник просувається в районі Опитного, на північ і на захід від Водяного, а також на Невельське. Американський інститут вивчення війни пише, що з жовтня в боях за Авдіївку росіяни втратили понад 13 тисяч солдатів і офіцерів, захопивши лише 11 квадратних кілометрів території. Військовий оглядач Олександр Коваленко вважає, що активна фаза триватиме щонайменше до виборів Путіна. Він зазначив, що якщо до цієї дати вони зможуть оточити місто, це буде приводом для пропаганди казати про успіхи так званої спецоперації. Наразі штурмів поменшало, але є нюанс. У кожній атаці ворог задіює більше піхоти та бронетехніки. За словами спікера Силоборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, якщо раніше броня залишалася прикривати піхоту, то тепер після висадки штурмовиків намагається одразу відійти. А що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту, на залізниці, за Степовим яскраво був уражений ворожий танк. Відео опублікували військові з підрозділу «Хронгруп». На ньому можна побачити, як після удару танк почав палати, а згодом у нього досить ефектно починає детонувати боєкомплект. Оператор ПТРК «Стугна» зі 116-ї окремої механізованої бригади показав роботу БМП «Бредлі», який веде вогонь з 25-мм автоматичної гармати по позиціях окупантів. Як результат, усі цілі були знищені. Також в цьому районі військові зі 110-ї окремої механізованої бригади ліквідували низку ворожих цілей. На відео можна побачити, як за допомогою FPV-дронів було знищено російську вантажівку, автомобіль, ворожий кулемет та російську піхоту. І от загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 336 російських окупантів. Про це повідомив відповідний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 32 одиниці військової техніки, зокрема 3 бойові броньовані машини, 4 артсистеми, 1 СПГ, 18 безпілотних літальних апаратів, 3 автомобілі, стільки ж спецтехніки та 2 склади з боєприпасами. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби успішно завершити операцію з оточення Авдіївського району оборони ЗСУ. Однак, очевидно, стикається на цьому шляху із певними складнощами. В першу чергу, щодо підтримання динаміки та інтенсивності своїх атакуючих штурмових дій. Одразу на декількох ділянках та напрямках, маючи ключовий характер для продовження наступу. Адже для цього потрібен принаймні один невеликий нюанс – наявність достатньої кількості сил і засобів, здатних до такого роду дій протягом тривалого часу, тобто маючи відповідний рівень боєздатності. Іншими словами, потрібні свіжі, тобто більш-менш боєздатні формування. Полки, бригади, на крайній випадок батальйони та роти. Причому саме тут, саме зараз і протягом достатньо тривалого часу. Саме тому командування противника запланувало переміщення 57-ї окремої мотострілецької бригади з Бахмутського на Авдіївський напрямок. Хто забув, нагадаю, на Авдіївському напрямку командування противника має у резерві принаймні 3 мотострілецьких полки, не менше 7 стрілецьких та мотострілецьких резервних батальйонів, а також до 3 формувань рівня батальйон типу БАЗ. Тому постає цілком логічне запитання, навіщо переміщувати з одного
цього активного напрямку, а під Бахмутом зараз тривають такі ж інтенсивні бої, як і під Авдіївкою, одразу два формування бригадного рівня. Адже з формальної точки зору під Авдіївкою так зосереджено та розгорнуто цілком достатньо сили засобів, навіть із запасом. На думку Машевця, відповіді на це питання може бути дві. Перший – це пріоритет. Іншими словами, Авдіївка для противника важливіша за Бахмут. Або для виконання поставленого перед ворогом завдання в районі Авдіївки в тому обсязі, який вимагає від нього вище командування, йому знадобилося додаткові сили і засоби, аби підтримувати темп, і воно вирішило перерозподілити їх на користь одних за рахунок інших. Варто додати, що прагнення наступати одразу та скрізь може зіграти із російським командуванням злий жарт. Звичайно, атакувати, штурмувати на широкому фронті значними силами цілком можливо. І на перший погляд це виглядає дуже привабливо і ефективно, адже дозволяє потенційно досягнути швидкого результату. Але це стає дуже значною та болючою проблемою тоді, коли не приносить результату. Бо в такому разі його ударні групи продовжують нести втрати у значному обсязі, при цьому не приносячи дивідендів. Таким чином окупанти будуть вимушені скорочувати розмах свого наступу, поступово звужуючи його по фронту або зменшувати інтенсивність своїх агресивних дій, а також розмір своїх сил і засобів, які безпосередньо залучаються до них. Як зазначив Машевець, під Авдіївкою ми зараз спостерігаємо спробу російського командування зберегти запланований розмах та обсяг свого наступу, в тому числі шляхом переміщення на цей напрямок додаткових, а головне більш-менш боєздатних формувань, навіть за рахунок інших активних ділянок та напрямків. Але незабаром вони зіткнуться іще однією жорсткою необхідністю – збільшити так звані оперативні паузи. Мається на увазі проміжки часу між періодами активізації атак, тобто періоди перегруповування їхніх передових підрозділів, безпосередньо залучених до участі в атаках та штурмах. В свою чергу, рано чи пізно противнику також доведеться перейти зі схеми одразу та скрізь на іншу, почергову активізацію на визначених ділянках та напрямках. Просто тому, що перша тактична схема стане дуже вартісною для російського командування. На даний момент російське керівництво вважає, що в нього поки що цілком вистачає сили засобів, ресурсів та всього іншого, щоб притримуватись першої схеми, тобто вести наступ із заданими параметрами, із бажаним темпом та розмахом. А на Бахмутському напрямку, як пишуть західні аналітики, російські війська нібито трохи просунулись на північний схід від міста Фортеці. Втім, ці інформації не підтверджували в Генштабі ЗСУ. Там повідомили, що силами оборони було відбито три атаки противника біля Богданівки, Кліщівки, а також поблизу Андріївки. Наразі на цій ділянці фронту ворог зосередив свої зусилля на підступах до Кліщівки, Богданівки та у напрямку Іванівського, з перспективою в подальшому вийти до населеного пункту Часів Яр. Про це розповів командир батальйону тактичної групи НГУ Сергій Сідорін. Він зазначив, що Богданівка для окупантів важлива, тому що там є ключові висоти. І це найближчий населений пункт до Часового Яру. Окупація останнього міста дасть окупантам змогу в подальшому вибирати напрямок наступу на такі населені пункти, як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Сідорін зазначив, у такому випадку для окупантів відкриється набагато більше можливостей, оскільки там набагато менше населених пунктів і в основному поля. А Кліщіївка і Андріївка – це їм як перешкода, яка нависає з півдня Бахмута і в разі успіху може перерізати їм логістичний шлях. Щодо загальної ситуації на Бахмутському напрямку, то Сідорін розповів, що противник впродовж тижня не полишав намірів проведення наступальних дій. Під час штурмів противник активно використовує вогонь артилерії, засоби коригування типу БПЛА, FPV-дрони, а також проміжки, коли є нормальні погодні умови для польотів, противник активно застосовує авіацію. Він додав, що ворог використовує, як правило, тактику малих груп, без підтримки бронетехніки, до 10 чоловік, які намагаються непомітно підійти до позиції сил оборони. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, російські окупаційні війська в районі Бахмута продовжують посилювати тиск у надії до нового року вирішити питання із західним та південно-західними секторами. Перший їм потрібен для створення плацдарму з подальшою перспективою розвитку наступу на Часів Яр. Другий, перш за все, для створення буферу безпеки для траси 0513, що опинилася під загрозою після звільнення Андріївки та Кліщівки та виходу на лівий бік від залізниці. Згідно з останніми даними, в районі Бахмуту окупанти сконцентрували 80 тисяч солдатів. Це пікове значення присутності ворога в районі міста за весь час наступальних дій. Навіть розпал наступу Пригожина такої кількості особового складу в районі Бахмута не фіксувалося. Росіяни задіяли в боях підрозділ 11-ї окремої десантно-штурмової бригади, яку раніше 1 грудня вивели зі складу 36-ї загальновійськової армії Східного військового округу. І разом з 56-ю та 83-ю окремою десантно-штурмовою бригадою включили до складу формування ВДВ для централізації управління десантурою. Але не про те мова, річ у тім, що вони були весь цей час у резерві. Цю бригаду дуже активно використовують в районі Іванівського. І для російської десантури це можливість продемонструвати військово-політичному керівництву, мовляв, нова концепція застосування військ. У районі Богданівки наступ посилили
були підрозділами 200-ї окремої цілецької бригади, якою намагається заткнути кілька напрямків західного сектору. У свою чергу відчутного успіху у спробах відбити Кліщівку та Андріївку окупанти не мали і навіть навпаки за результатами системних контратак підрозділів ЗСУ були змушені відійти з низки позицій. У районі Курдюмівки на північ активізувалися дії 57-ї окремої цілецької бригади, але знову ж таки без критичних наслідків для ЗСУ. Підсумовуючи вище сказане, росіяни посилюють тиск у районі Бахмута. Вони ставлять для себе явною метою вихід на Часів Яр і дуже турбуються за логістичну артерію з Горлівкою. Але в нинішніх реаліях, незважаючи на кількісну перевагу, зокрема зосередивши в районі міста майже 50% від групи військ Південь, досягти певних переломних результатів не можуть. І от військові з об'єднаної бригади Нацполіції «Людь» показали, як зачистили ворожі окопи в районі Кліщівки. Таке відео бійці виклали у своєму телеграм-каналі. І от давайте подивимось, як це було. Заходь, то окоп! Скільки вас там є? Скільки вас є? Там троє! Ю мать, все, про що справа? Справа вход. Летить щось? Пацани, що там? Ти провіряв бліндаж? Сєпа, ви провіряли ту нору? Зачистка окопу! Там чисто? Зараз провіримо. Сєпа, закинь нормально. Закинь гранату і сібі. Ти хто? Іди сюди! Іди сюди!